Доброго ранку. Всім свята наближаються. Ось італійська серія пішла на різдвяні канікули наостанок, зігравши 14-й тур. Аталанта Руслана Малиновського розписала виїзну нічию 2-2 із Болонією. Бергамаски після першого тайму вели 2-0, але роздринькали всю перевагу. Не допоміг Аталанті і вихід на заміну Малиновського. Українець відіграв останні 10 хвилин поєдинку. А в Кубку англійської ліги на нас чекає манчестерське дербі. МЮ та чинний володар трофея Ман-Сіті на початку січня визначать фіналіста. Команда Сульшера напередодні пробилася до 1-2, перемігши Евертон 2-0. Іншу путівку фіналу розіграють Тоттенхем та Брентфорд. А в іспанській прем'єрі чемпіон Реал здобув перемогу над Гранадою 2-0 і наздогнав лідера Атлетико. Каземіро відкрив рахунок на початку другого тайму, а в доданий арбітром час Бензема його подвоїв. Після 15-го туру два мадридські клуби очолюють турнірку, втім в Атлетико аж дві гри в запасі. Піднялася в п'ятірку Барселона, однак лише на відстані одного пункту від каталонців Севілья, яка зіграла на один матч менше. Капітан збірної Ісландії з футболу Аарон Гуннарсон забив фантастичний гол у чемпіонаті Катару, де, як виявляється, чудово грається в футбол навіть представникам північних країн. Поєдинку проти Аль-Харетія півзахисник Аль-Арабі перехопив м'яч біля власного штрафного майданчика, пробіг з ним десяток метрів і неочікувано вдарив по воротах суперника. Постріл Гуннарсона, якому в умовах спукотного Катару довелося поголити навіть свою славнозвісну бороду, виявився ідеальним. Пролетівши метрів 60, м'яч опинився в сітці без шансів для воротаря, який необачно вийшов майже за межі свого штрафного майданчика. У підсумку Аль-Арабі виграв 3-1, хоча поки не тішить своїх шанувальників, посідаючи 9-те місце в чемпіонаті з 12 клубів. А в українській хокейній лізі свій 8-й матч поспіль виграв ХК «Донбас». Лідери регулярки, якщо зважати на рахунок 6-2, не відчули проблему поєдинку з крижаними вовками, хоча передостанній клуб турнірки щосили намагався уникнути розгрому. Вже на другій хвилині «Донбас» вів 2-0, однак швидкі шайби Сігарьова та Карамнова розхолодили господарів, і вовки змогли відігратися. Два асиста Панкова допомогли відзначитися Анкудінову та Калінічеву. Проте героїчний камбек клубу з броварів виявився марним. Ще до другої перерви Донбас закинув тричі, а в останньому періоді Разумов встановив перемогу донечан 6-2. В іншому матчі дня Краматорську Білій Церкві також не без нервів переміг аутсайдера Білий Барс. Господарі завершили перший період сенсаційно, ведучи в рахунку 2-1, але по перерві донечани швиденько відігралися в більшості завдяки шайбі Карпенка, а ще згодом Столяренко, Цепнятов та той же Карпенко встановили остаточну перемогу Краматорська 5-2. Сьогодні в УХЛ зіграють ще два поєдинки. Маріуполь прийме київський «Сокіл», а Дніпро – чинного чемпіона Кременчук. І наостанок спортивна ілюстрація прислів'я «Не кажи гоп, доки не перескочиш» або «Як втратити перемогу на фінішній прямій через бажання посвяткувати». На завершальному етапі Superbike Evolution Андрій Вересімов впевнено лідирував і вирішив тріумфально проїхати фінішну смугу. Однак бразилець не врахував, що піднімаючи руки, він відпускає газ. Натомість його суперники боролися до останнього, і коли Андре збагнув, що його наздоганяють, було вже пізно. Замість першого він став лише третім. Виправдовує Вересімо хіба те, що він все одно гарантував собі перемогу в чемпіонаті, однак цей фініш він неодмінно запам'ятає.